Уряд пропонує підвищити акцизи на пальне. Як це відіб'ється на цінах на АЗС, ми дізнавалися у директора консалтингової компанії А95 Сергія Куюна. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Друзі, про що будемо говорити? Про те, що днями 22 березня уряд схвалив проєкт закону, яким пропонується поступове підвищення акцизів на пальне і на алкоголь. Розтягнуто це в часі буде до 2028 року. Про алкоголь, звичайно, поговоримо, але іншим разом, а от зараз до пального. Пане Сергію, що пишуть урядовці на своєму сайті? Перегляд акцизів обумовлено необхідністю наближення національного законодавства до законодавства Європейського Союзу, що є наразі актуальним з огляду на отримання Україною статусу країни-кандидата на членство у ЄС. І щось мене от у такому аргументі бентежить, чесно вам скажу. Воно дійсно є наразі актуальним. От ми маємо просто зараз підняти акцизи до європейського рівня. Ну, почати піднімати, скажімо. Ну, насправді, я думаю, що це така риторика. Дійсно, давно вже там про це говорять і чекали ми на це рішення. Ну, і тут, я думаю, що ніхто сьогодні не сумніваються в тому, що потрібно підвищувати податки, оскільки нам потрібні гроші на війну, і з цим все зрозуміло. Але не зрозуміло то, як це робиться. Тобто, от той проєкт, який був запропонований, він, чесно кажучи, ну, він не професійний, не справедливий, він не враховує абсолютно особливості споживання і ринку пального в Україні. І фактично він перекладає непропорційно цей податковий тягар на різних споживачів пального. Там дизельного палива, бензину і скрапленого газу. А тоді давайте я тепер деталізувати. Так. Просто ми відразу почали критикувати, не поділившися показниками із нашими слухачами, щоб вони відразу могли так собі уявляти. Було, стало. Що пропонують урядовці? Давайте з бензину почнемо. От зараз акциз такий, стане такий, які етапи, чому саме стільки? Там йдеться про те, що якщо так коротко, да, то йдеться про те, що бензин, дизель будуть десь приблизно в однакове буде акциз на них, там здається, що в районі 350 євро, це в півтора рази більше, ніж зараз є на бензині, майже втричі більше, ніж зараз є на дизелі. І фактично при цьому, а скраплений газ при цьому і податок на нього фактично не змінюється. До цього ми обов'язково дійдемо, тому що оцей аргумент, а треба як в ЄС, отут він провалюється просто. От ці показники, які Сергій Куюн, шановні друзі, зараз озвучив, це ви не лякайтеся прямо зараз. Це розтягнуто в часі до 2028-го. Що на цей рік пропонують? На даний момент ставка 213,5 євро за 1000 літрів, а буде, от зараз, де ж моя табличка, ну, не моя, точніше, урядова, а буде у другому півріччі 2024-го 242 євро 60 євроцентів, а от до 2028-го дійсно 359. Ого. Якщо подивитися на цей рік, на літрі бензину на наших АЗС, як це відіб'ється? Було, стало вже цьогоріч. От було 213,5 євро, стало 242, ну, з половиною округлимо. Літр бензину, що додає в ціні? Ну, насправді це небагато. Тобто це буде, умовно кажучи, десь трошки більше гривень. Трошки більше гривні на літрі. Вважаю, що це не смертельно. Тут проблема в тому, що можна було піднімати і набагато більше, да, там, і набагато швидше бігти, ніж вони пропонують. Тому що ми не можемо чекати, країна не може чекати там до 28-го року. Взагалі невідомо, що буде у 28-му році. Дійсно, тут ми всі розуміємо серйозні ситуації. То, по-перше, оці темпи
підвищення, вони якісь дивні, да, там, що нам треба сьогодні, в уряді таке, таке враження, що вони там щось собі наміряли, я не знаю. Що вони вже все знають, що буде. Да? Так, а наміряли, а вони ж наміряли. Впровадження, цитую, впровадження положень законопроекту дасть змогу забезпечити в другому півріччі 24-го додаткові надходження до держбюджету в середньому на 1,6 мільярда гривень за місяць, 1,3 мільярда від акцизного податку, 292 мільйони від податку на додану вартість. І отут в Мінфіні резюмують, це важливо для підтримки безпеки країни, всі власні надходження спрямовуються на сектор безпеки і оборони. Ну і отут от дійсно резюмували, от треба надходження в бюджет, це зрозуміло, на що це все про імплементацію і наближення до європейського законодавства. І от, ну, бюджет отримає ці гроші? Та я думаю, що бюджет отримає ці гроші, але можна, я для того, що можна робити це набагато, по-перше, швидше, тому що гроші сьогодні потрібні, а не в 28-му році. А по-друге, про що йдеться? Йдеться про те, що, знову-таки, повертаємось до справедливості. Да? Тобто, чому зростають там, от зараз буде зростання, скільки, на 10, ну, на 15%, да, здається, получається, там, виходить, буде зростання в цьому році. Скраплений газ взагалі там майже не зростає. Тобто, там, ну, зараз 52 євро за тисячу літрів, буде щось там 52,5, да, там на цей рік, чи скільки вони там. Та, в мене табличка відкрита, я нашим слухачам зараз все розповім. От дійсно, давайте брати не цей рік, а взагалі оце наближення до європейських норм. 24-й рік, тобто те, що зараз, бензин 213,5, 28-й рік 359, диспальне 139,5 євро на тисячі літрів, в 28-му році 330, скраплений газ, друзі, отут увага, 52 євро на тисячу літрів, ну, тобто, тут вже якась непропорційна розрив між видами пального, а в 2028-му пропонують 70 євро. Тобто в дизпаливо акциз має здорожчати вдвічі, фактично, ну, трошечки менше. А скраплений газ, ну, скільки там, 15-20% додасть акцизу ціні. І отут я дійсно не зрозуміла, а чому так? Чому він такий, я перепрошую, маліпусінький? Був вже план піднімати його в листопаді, здається, вносили відповідний законопроект народні депутати. Там якась, ну, пристойна була сума, не така, як на бензин, але все ж таки, і, ну, не склалося. І от він так і лишається, 52 і все. Ну, от це, знаєте, це просто вже навіть от не смішно. Тобто ми, ну, до війни цій темі вже, я не знаю, скільки років, да? Тобто, от чому така низька ставка там на скраплений газ? Колись держава це стимулювала таким чином споживання цього продукту. І ми дійсно цю задачу виконали. Сьогодні Україна є лідером в світовому масштабі, лідером ринку скрапленого газу. У нас ми перші в світі по використанню скрапленого газу на транспорті. Десь 30% цього продукту 2021 року припадало, кожен третій літр на АЗС – це був скраплений газ. Ніде такого в світі немає. По обсягам абсолютним споживання ми входили в п'ятірку, здається, найбільших споживачів планети. Зараз, звичайно, через війну впали там обсяги там десь на 35%. Але все ж таки, добре, будемо не в п'ятірці, там в десятці. Да? Тобто був проєкт використання цього пального. Окей, ми тут цю виконали. Ми вже лідери. А пільга продовжує існувати. От просто от в уряді, мені здається, от вони або не розуміють, або це робота, ну, дійсно, тоді, ну, треба визнати, віддати належне там лобістам, да, там продавцям скрапленого газу. Але ж, ну, це не є якимось чарівним продуктом. Він не є особливо екологічним. Це продукт теж нафтової переробки. Він, можливо, його стимулювали тому, що ми його видобуваємо, да, і ми його виробляємо. Ні.
він на 70% є імпортним продуктом, такі як там бензин, ну, бензин, дизель там до війни були. Тобто ми фактично стимулюємо імпорт цього пального. В чому його, от в чому йому, це продукт, який просто, це замінник бензину, який виробляється з тієї ж нафти або газу. От в чому йому треба давати пільгу? А хтось пояснював? Чому вона? А я вам скажу, як в уряді це пояснюють. В уряді посилаються на славнозвісне європейське законодавство, де дійсно, я вам скажу, що в деяких країнах Європи 0 євро акциз на скраплений газ. 0 євро. Але його там і 0% споживання. Там нема цього споживання газу, відповідно, європейці колись намагалися це стимулювати, в тому числі низькими тарифами, але воно в Європі не злетіло. Ну, не хочуть європейці, не хоче європейець лізти в машину під її капот, туди вставляти якесь ГБО туди, китайське там, або там навіть іще якесь, да, там, тому що, ну, він не розуміє, навіщо це робити. І а в Україні розуміють, тому що в Україні в кожному гаражі ти їдеш, тобі ставлять за $500 оцю штуку під капот, і ти починаєш одразу в 4 рази менше платити податку. Ти тепер не на бензин платиш там 213 євро, а тепер платиш 52 євро з 1000 літрів. Ну, круто, схема, ну, такий офшор такий паливний. І ми начебто в це награлися вже, ну, зробили цей ринок, окей, зробили, у нас це вийшло. Ну, але треба це припиняти, тому що, ну, виходить так, що якщо зараз, а зараз ця різниця, вона зараз 4 рази становить, да? А буде становити фактично 7 разів, 7-5 разів, да, після того, там, як вони завершать цю реформу, то, відповідно, люди просто, ну, у нас просто споживання бензину, тоді воно буде просто падати, відповідно, всі будуть ниряти в цей дешевий нафтопродукт, або це в пальне, да, там, в скраплений газ. Відповідно, держава просто не отримає тих податків на бензині, які вона хоче отримати. І цей ще високий податок на бензин, він буде стимулювати фактично тіньовий ринок, тому що бензин достатньо легко виробити в таких умовах, як би, нелегальних. Скраплений газ, до речі, ти не зробиш на міні-НПЗ. І відповідно, тобто, ну, це буде переток продукту, знову-таки, в скраплений газ, хоча, ну, незрозуміло, от в чому його чарівна, магічна сила, да? Ну, от я теж, я намагалася так посерчила трошечки по заявах, думаю, може хтось пояснив, чому такий низький акциз пропонують, чому він такий зараз, чому його раніше не підняли, чому його не пропонують далі піднімати, але от, щоб, ну, мені як не експерту стало зрозуміло, я такого не знайшла, і навіть, ну, якихось розгорнутих речей з цього приводу серед можновладців, ну, певно, не дуже популярна тема. Я нагадую, друзі, директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн зараз з нами на зв'язку, говоримо про майбутнє підвищення тарифів. Ну, от тут треба зазначити, що це лише схвалений Кабміном проєкт закону. Тепер він має піти, наскільки я розумію, в профільні парламентські комітети, там його мають розглядати, надавати свої висновки, і вже тільки тоді він опиниться у сесійній залі. А що там наші народні обранці надумають навколо нього, теж невідомо. Тобто там можуть бути усілякі зміни. Але прогноз от того, що в нас може відбуватися до 2028-го, в нас вже є. Пане Сергію, якщо зараз подивитися на ситуацію на ринку пального, ну, от дійсно, бензин, дизель, газ, що відбувається? Які тенденції нас вже останні час сталися, що там дорожчало, чому, чого, може, не вистачало, чому, і що буде у найближчі тижні? Дивіться, давайте, якщо ще завершити тему з податками, угу. От просто згадаємо, що в країні війна, і коли кожен має робити максимум, і мають всі люди там допомагати, і мають і податки платити, і так далі, то у нас виходить, що людина, яка їздить на бензині, то за її податки можна купити, умовно, там 4 бронежилети, да, або там дрони, там не знаю, чого хочете там. А за податки з того, хто їздить на такій же машині, тільки на газу, тільки один можна купити: дрон, каска там тощо.
От чому так? Да, тобто, це людини, дуже яскравий приклад. Які дві людини, які витратили там однакову суму грошей на придбання машини, тобто гроші у них є. Один буде платити в 4 рази більше податків, ніж інший. Де в цьому елементарна якась соціальна справедливість? І в Кабміні чому от ще така от цим газом? Тому що свого часу от хтось там вкинув таку тезу, що це соціальне пальне. Та, тобто, пальне для бідних. Та, там, ну, це просто не налазить на голову. Да, там, от, як це може бути пальне для бідних? Якщо людина купила машину, вона її переобладнала на скраплений газ, в неї апріорі вже є гроші. В неї є гроші на страхування, на стоянку, на зимову гуму і так далі. І вона просто хоче зекономити на пальному. Тобто, і ось у цих людей виходить уряд і депутати-популісти, вони захищають, да, оце соціальне пальне. А чому вони не захищають тих, хто сплачує більше податків в результаті? І хто не став хитрити або не зміг свою машину вставити цей ГБО? У кого грошей на ГБО нема? Ну, це просто, це смішно. Соціальне пальне, да, давайте це соціальні прикраси зробимо там ще. Не знаю, соціальний алкоголь зробимо. Хай буде. Треба ж людям. Ну, добре. Соціальний алкоголь – це така ризикована тема. От утримуюсь, не буду розвивати її далі, а то ми далеко зайдемо. Особливо на тлі того, що акцизи на алкоголь вони теж збираються піднімати. Пане Сергію, все ж таки, по прогнозах на найближчий час і по вже тих тенденціях, які вже спостерігаються в світі пального, на ринку пального. Нещодавно, минулого тижня, вже позаминулого, да, можна сказати, дійсно відбулось таке помітне подорожчання великої мережі заправних станцій. Десь на 2 гривні були змушені підняти ціни. Решта станцій вони протягом останнього місяця піднімали. Чому? Тому що ціна на нафту з початку року зросла з 77 до 86 доларів за барель на сьогодні, тобто це 10%, відповідно подорожчало і пальне в закупці. І попри це 3 місяці вдавалося тримати ціни, оскільки були непогані запаси сформовані. І дуже низьке споживання в цьому році у нас, набагато нижче, ніж минулого. І відповідно цей запас змогли розтягнути майже на 3 місяці. Але все одно він скінчився, відповідно, настав час для синхронізації з новими світовими цінами, закупівельними цінами. Відповідно, ціни відреагували, були відкориговані. Наразі, я думаю, що цей потенціал весь він вичерпаний для підвищення. Я думаю, що зараз таке буде невеличке там коригування в окремих мережах. Але якихось суттєвих змін найближчим часом не очікує. Ну, це якщо хусити там нічого не втнуть. Ну, це звичайно, так. Стосовно, буквально, якщо можна, 2 речення, стосовно ситуації з російськими НПЗ. От Reuters на основі даних з галузевих джерел каже, обсяги переробки впали на 7,5% після скорочення саме на тих НПЗ переробки, які постраждали від атак українських безпілотників. Зрозуміло, що це не стали всі, по яких прилетіло, але це ж добре. Ну, безумовно, я вважаю. Ви дуже сумно зітхаєте, це лякає. Ні, насправді просто треба розуміти, що, по-перше, поки що не зрозуміло, які масштаби руйнувань. Да, дійсно бачимо, що ті заводи зупинилися, там парочку так точно є. Але, знову ж таки, треба розуміти, що вони можуть відновитися, вони відновляться обов'язково. І от просто тут питання, наскільки швидко. Деякі там пошкодження можна швидко нейтралізувати, деякі там довше. Тому цього розуміння немає. Наприклад, там російські там ЗМІ вони пишуть, що вже начебто за тиждень взагалі вони відновляться. Не знаю, чи може це бути, чи не може. Я це до того, що гарний початок, скажімо так, треба так продовжувати. Про анонсоване урядом підвищення акцизів на пальне ми поговорили із директором консалтингової компанії А95 Сергієм Куюном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.